Моє вітання. В нашій студії знаходиться Наталя Соловйова, волонтерка патронатної служби АЗОВ у Запоріжжі. Добрий день, я вас вітаю. Добрий день. Пані Наталя, патронатна служба в Україні загалом була створена у 2014 році. В Запоріжжі, коли вона почала діяти, скільки вона є унікальною для України? В Запоріжжі вона почала діяти також десь 14-го року. Я до неї доєдналась у 15-му році, коли була Широкінська операція. Чим саме займається патронатна служба безпосередньо у Запоріжжі? Коли якийсь боєць отримує поранення, то нам надходить про це інформація, в яку лікарню там із якими пораненнями його направляють. Ми їдемо в ту лікарню або іноді шукаємо його по лікарнях, буває по-іншому, по-різному. Знаходимо його, спілкуємось. Ну, перше, що нам треба, це забезпечити його всім необхідним. Дуже часто бійці з поля бою приїздять там у формі, яка брудна. Звісно, що її там обрізають, знімають у лікарні. Їм треба, ну, елементарно, просто змінний одяг. Там це труси, шкарпетки, футболка, шорти, щоб було в чому лежати, щоб там вийти, якщо там він може вийти там кудись в магазин. Також ми спілкуємось з лікарями, щоб з'ясувати, чи треба якісь специфічні, може, ліки. Скільки він тут пробуде, що взагалі з ним, що треба. Передаємо цю інформацію також командуванню, тобто це такий постійний процес взаємодії. Якщо там йому треба якийсь там кудись переїхати в іншу лікарню, то ми також допомагаємо з організацією цього процесу, і там в іншому місці його зустрічають там вже інші люди, якщо там це Дніпро або Київ або інше місце. Також ми займаємось допомогою родичам, ну, до бійця, звісно, якщо він там тут лежить декілька тижнів, часто приїздять там дружини, батьки, їх також там треба зустріти, допомогти. Супроводжуємо бійця протягом всього його лікування. Тобто, якщо йому треба ліки, якщо, блін, вплоть до того, що якщо він хоче там щось смачненьке, у нас там був один хлопець, який приїхав з обміну, і він, я приходжу до нього, а вони такі дуже скромні, ці, ну, саме ці були, вони такі там, типу, можна там щось солоденького. І я оце зі сльозами на очах думаю, Боже, де я вам зараз принесу затвися тебе взагалі. Якщо, наприклад, військовослужбовці, які потрапляють з пораненнями до лікарень, і вже на певному етапі ви розумієте, що йому потрібно інший вид лікування, можливо, більш фахове, можливо, в іншому регіоні України або навіть за кордоном. Чи трапляються такі випадки і чи допомагаєте тоді? Трапляються постійно. Тобто, ну, оскільки служба працює вже багато років, то вже, ну, загалом ми розуміємо приблизно, яка ситуація по країні, тобто де краще лікувати опіки, де краще лікувати там травматологію. Ми знаємо специфіку запорізьких лікарень, тобто де у нас в Запоріжжі також є дуже класні спеціалісти, які прекрасно працюють там з конкретними видами поранень або там травми. І ми, коли до нас поступає боєць, там особливо якщо це якась важка травма, то ми, звісно, одразу аналізуємо, так, що йому тут можуть зробити. Якщо хто це може робити, там краще йому залишитись тут, чи там краще його перевезти. На виписці все не закінчується. Якщо багатьом потрібна реабілітація, багатьом потрібна там, навіть якщо це не реабілітація там довгострокова, багатьом потрібно там проходити періодичне якесь лікування підтримуюче. Ну, все не закінчується на тому, що бійця виписують, бо багатьох в них там специфічно, якщо там бійець потребує протезування, то це також, це ж не одномоментний, ну, такий етап, це там багато різних кроків, і там ці протези також є різні, треба змінювати, обслуговувати, всім цим займається патронатна служба, воно все, ну, це ми ведемо їх від початку і до кінця. Тобто, поки вони цього потребують, то ми їх ведемо. Не буває такого, що він виписався і хай там сам розбирається. Можливо, ще також юридичний супровід будь-яких питань, які виникають і в родини, і військових? Так, звісно, ми допомагаємо з оформленням документів, супроводжуємо хлопців і їх родини, тому що, ну, звісно, що вони в цьому не дуже розбираються, то ми цим також займаємось. У 2015 році це було значно гірше, ніж зараз, бо іноді нам доводилось купувати там найпростіші речі, бинти, шприци, ну, тупо наймінімальнішого не було, не вистачало, хоча поранених було значно менше, ніж зараз. На сьогодні можемо говорити вже з вашого досвіду порівняння, що обсяги роботи патронатної служби зараз збільшилися? Це не то слово, що вони збільшились. Я пам'ятаю, коли була Широкінська операція у 2015 році, у нас там замість одного пораненого там на тиждень-два, їх там вдруг стало
там 5-6, і ми такі, о Боже, скільки в нас там типу хлопців. Але це і рядом не стояло поряд з тим, що є зараз, тому що зараз надзвичайно виросли обсяги роботи і підрозділ виріс. Тобто зараз же у нас є не лише полк Азов, є ССО Азов, якими також патронатна служба опікується. І війна зовсім інша, просто дуже великі об'єми. Ну, це просто шалена кількість. Це поранені, це загиблі. Це сім'ї загиблих, сім'ї також наших хлопців, які зараз знаходяться на непідконтрольній території. Тобто, ну, об'єм роботи дуже великий. Стосовно загальної роботи патронатної служби, то дуже багато роботи стало з тілами загиблих. Особливо, якщо ми кажемо про гарнізон Маріуполя, то тіла вже, ну, по декілька місяців деякі там зберігаються без належних умов, то у наших дівчат, там, хлопців в Києві доєдналось дуже багато роботи з ДНК-експертизами, з цими всіми процесами. Раніше не було просто такого, що там тіло десь там кілька місяців лежить без нормального там зберігання. Зараз таке, на жаль, трапляється, тому доводиться розбиратися з новими такими речами їм. Ну, зараз ця робота тримає майже цілодобово, тобто там постійно щось відбувається. Кожен новий обмін – це нова робота, це треба також спілкуватися з родичами, пояснювати їм всю цю специфіку, що дуже важко, тому що родичі також, ну, в дуже важкому емоційному стані. Тому доводиться працювати в досить важких умовах нашому київському підрозділу, бо вони там цим займаються. У нас тут більш все ж саме поранені, також, ну, загиблих ми теж тут зустрічаємо. І ми теж допомагаємо родинам, ми задіяні в організації там прощання, цим ми теж займаємося, але у нас цим менше все ж роботи, ніж у наших колег, які займаються захисниками Азовсталі. Як працюєте з їхніми родинами? Ну, це взагалі для мене досить важко. Я намагаюся цього уникати, якщо я можу. Навіть там, коли поранені, приїжджають дівчата, ну, взагалі, це такі дуже зворушливі моменти, коли вони там, я часто приходжу там в палату до бійця, а там дівчина сидить і там просто спить на цьому ліжку, бо, ну, видно, що вона сидить то там зранку до ночі, там допомагає йому. Це, ну, для мене це емоційно дуже важко. Супровід, допомога, підтримка таким родинам на певному етапі, чи це безстроково, наприклад, коли потрібна допомога, тоді відкликаєтесь? Ну, загалом, ну, жодних обмежень, звісно, немає. Якщо у нас є потреба, там, до нас звертається якась родина нашого загиблого бійця, то ми, ну, принаймні, намагаємось допомогти всім, чим ми можемо, незалежно від того, коли він загинув. Коли виникає потреба допомогти родині, цим займається насправді не лише патронатна служба, а бійці, багато з хлопців, яких я знаю, ну, просто моїх друзів, вони допомагають і тримають зв'язок з сім'ями своїх там полеглих побратимів роками. І навіть зараз, там, коли багато наших хлопців зараз перебувають на непідконтрольній Україні території, то типу їх побратими роблять це, щоб також допомагати їхнім родинам, які тут залишилися. Тобто волонтерство, робота в патронатній службі Азов для вас ніколи не буде просто роботою? Та, ну, це не робота, насправді. Це, ну, я не знаю, я думаю, що я в першу чергу це для себе роблю. Тому що, ну, у мене були думки, що, може, там треба піти кудись воювати, але я, якщо чесно, такий боєць, я спотикаюсь на рівному місці. Це не робота. Я б не хотіла це. Ну, я можу цього не робити. Коли мені там, оскільки я волонтер, то коли мені дзвонять і щось просять, я можу сказати, що там я не можу, там не хочу, не поїду. Але для мене важливо поїхати. Ви також є членкиною Асоціації родин захисників Азовсталі. Ось тут, власне, чому ви є членкиною цієї організації і як саме допомагаєте? Я там опинилась, ну, можна сказати, випадково. У мене немає на Азовсталі родичів, але оскільки я 3 роки пропрацювала в Маріуполі, в національному корпусі, в дуже тісної співпраці саме з полком, бо він там також розташований, то в мене там просто десятки близьких друзів,
всі військові, яких я знала близько, всі мої друзі, опинились в Маріуполі. Асоціація займається не лише Азовом, асоціація займається всіма захисниками Маріуполя. І саме асоціація зараз працює над тим, щоб розробити чіткий, зрозумілий і ефективний алгоритм для хлопців, які повертаються з полону. Зараз ми запустили проєкт, збираємо кошти на бокси, які будуть видаватися всім, хто повертається, бо от саме звідси хлопці повертаються без нічого. В них немає телефонів, в них немає одягу часто, в них немає розчіски. І асоціація розробила такий типу боксик, в ньому будуть там речі першої необхідності на перший час. Асоціація також працює над тим, щоб розробити механізми реабілітації і психологічної, тому що ми розуміємо, що люди спочатку були в Маріуполі, потім були в полоні, і це, звісно, шалено травматичний досвід, з яким нам треба буде всім працювати, і родичам в тому числі. Наше першочергове завдання зараз – це зробити так, щоб про гарнізон продовжувало говорити, тому що для нас дуже важливо добитись просто елементарних виконань норм Женевської конвенції. Пані Наталя, я вам дуже дякую за розмову, за те, що розповіли і поділилися і своїм досвідом, і розказали про те, яку, власне, роль, які функції виконуєте в патронатній службі. Нашим глядачам і нашим слухачам хочу нагадати, що в нашій студії знаходиться Наталя Соловйова, волонтерка патронатної служби «Азов» у Запоріжжі. Залишайтеся Суспільним.